Добрий вечір, шановні українці! Дозвольте доповісти за результати роботи 16 березня 2022 року. Сьогодні ми особливу увагу і зусилля зосередили на організацію безпеки наших людей, яким вдалося вирватися з блокадного Маріуполя. Вранці ми інформували про небажання окупаційних військ давати будь-які гарантії щодо роботи коридору Маріуполь-Запоріжжя. Разом з тим, враховуючи великий потік людей на власних автомобілях, ми цілий день вели складні перемовини, щоб все-таки забезпечити режим тиші. Нашу колону з продовольством і автобусами для евакуації так і не пропустили в Маріуполь. Зважаючи на ситуацію, було організовано збір людей, які вибрались із заблокованого Маріуполя до Бердянську. Зараз уже всі 15 автобусів з маріупольцями і дітьми доїхали до Запоріжжя, де їм надається необхідна допомога. Всього до Запоріжжя сьогодні прибуло 6426 маріупольців, з них 2039 наших діток. Колони приватного транспорту і в цей час продовжують рухатись в напрямку Запоріжжя. Продовольство і медикаменти ми залишили в Бердянську, де організовано пункти допомоги усім, хто продовжує виїжджати із блокадного міста. На завтра ми ведемо перемовини про режим тиші вздовж маршруту і продовжимо забирати людей з Маріуполя до Бердянську, а з Бердянську до Запоріжжя. Також ми плануємо організувати коридори для поставок гуманітарних вантажів до заблокованих населених пунктів Харківської і Київської областей. Є приємна новина. Нам сьогодні вдалося витягти з полону нашого незламного мера Мелітополя Івана Федорова. Зараз він уже прямує до Києва. Я дуже хочу подякувати команді, яка організовувала цю операцію і успішно її провела. А також я хочу, щоб почули усі представники місцевого самоврядування, територія міст, яких тимчасово окупована. Ми будемо битися за кожного українця і за кожного з вас. Саме цим ми відрізняємось від окупантів, які нехтують життям власних громадян, посилаючи їх на вірну смерть з метою загарбати територію України. Всім доброго вечора, бережімо себе і до завтра!